за крок до жовтої зони. Відсьогодні в Україні діють нові протиепідемічні обмеження. Невільне волевиявлення. Жителів Ордло примушували брати участь у російських виборах, погрожуючи звільненнями. Угоду розірвано, довіру знищено. Як Франція посварилася зі США та Австралією через субмарини? Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про найважливіші новини за день. Мене звати Ольга Сас. Жовту зону адаптивного карантину в Україні, ймовірно, запровадять з 22 вересня. Остаточне рішення завтра ухвалить Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Про це повідомляє урядовий портал. А від сьогодні в країні вже діють нові протиепідемічні обмеження. Особливість у тому, що вони не поширюються на щеплених. У зеленій зоні залишається масковий режим у громадських приміщеннях і транспорті. У жовтій заборонені масові заходи. Кінозали і театри можуть бути заповнені лише наполовину. Не працюють заклади, де щеплені менше, ніж 80% співробітників. У помаранчевій зоні місцева влада може запроваджувати й додаткові обмеження, а в червоній заборони найсуворіші, однак уникнути їх можна, якщо весь персонал і відвідувачі повністю вакциновані. За минулу добу в Україні 2265 нових інфікувань. 44 людини померли, 1200 хворих ушпиталили. Одужало понад пів тисячі. Найбільше підтверджених випадків зараження на Харківщині, Буковині та в Києві. За даними ресурсу, що відстежує ситуацію з коронавірусом у світі, Україна на 19-му місці за поширенням і за кількістю смертей від ковіду. І далі до подій на сході України. Один армієць зазнав осколкових поранень, його стан задовільний. Напередодні незаконні збройні формування 8 разів порушили режим тиші. Біля Майорська та Луганського супротивник прицільно бив із протитанкових гранатометів. У напрямку Новозванівки двічі обстріляв українські позиції з мінометів забороненого калібру. Поблизу Оріхово застосував автоматичні станкові гранатомети і стрілецьку зброю. На ворожі атаки підрозділи ЗСУ відкривали вогонь у відповідь. СБУ затримала бойовика, який 2014 року штурмував будівлю відомства в Луганську. Відомо, що місцевий житель разом із російськими військовими зламував двері службових приміщень, шукав документи, грабував та знищував техніку. Потім чергував на блокпостах окупантів поблизу станиці Луганської. Через конфлікти з ватажками бандформувань чоловік утік із Ордло і переховувався на території підконтрольній Україні. Бойовику оголосили підозру, йому загрожує до 8 років за ґратами. Колишнього посадовця МВС, підозрюваного у вбивствах під час Революції Гідності, арештували на 2 місяці. Сьогодні Печерський райсуд Києва обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Як повідомили в Офісі генпрокурора, у лютому 2014 року підозрюваний, виконуючи злочинний наказ керівництва Головного управління МВС України в Києві, влаштував теракт. Троє людей тоді загинули, понад 70 зазнали поранень. В Офісі генпрокурора ім'я затриманого не називають, але за даними ЗМІ, це Юрій Спаських. Він почав переховуватися від органів слідства на початку вересня, коли його повідомили про підозру. В Україні стартували українсько-американські навчання Rapid Trident 2021. Майже 6 тисяч військовослужбовців із 15 країн світу зібралися на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки на Львівщині. У вишколах також візьмуть участь бійці литовсько-польсько-української бригади. Триватимуть навчання до 1 жовтня. Франція вперше в історії відносин із США відкликала свого посла з Америки через скандал довкола підводних човнів. Для термінових консультацій додому покликали і французького посла з Австралії. Президент Макрон з'ясовує з ними, як так сталося, що Канберра в останню мить відмовилась від контракту на будівництво субмарин з Парижем і уклала аналогічну угоду з Вашингтоном. Олена Абрамович більше подробиць. У Парижі досі не можуть оговтатися від шоку. 5 років роботи над найбільшим в історії країни контрактом з іноземцями на будівництво 12 підводних човнів для Австралії і раптом угоду розірвано. Йдеться не просто про втрату замовлення на 50 мільярдів євро, а й про знищену довіру, заявив міністр закордонних справ Франції і відкликав послів країни з Австралії та США. Бо саме американці запропонували австралійцям кращий контракт.
Брехня, подвійна гра, зрада довіри, зневага. Ось із чим ми зіткнулися. І це означає, що настала криза. Ми відкликаємо своїх дипломатів, щоб спробувати розібратися у ситуації та водночас показати нашим колишнім країнам-партнерам своє глибоке невдоволення. У нас справді серйозна криза у відносинах. Франція втратила контракт на субмарини після того, як президент США Джо Байден 15 вересня оголосив про новий оборонний союз Австралії, США і Британії. Канбері передадуть американські технології з будівництва атомних підводних човнів, а також розробки у сфері кіберзахисту, штучного інтелекту та нарощування підводного потенціалу. Париж повідомили про це лише за кілька годин до офіційного оголошення. Без твітів, але з деяким урочистим оголошенням. Це було нестерпно. Коли ми бачимо, як президент Сполучених Штатів і прем'єр-міністр Австралії разом з міністром Борисом Джонсоном з такою урочистістю оголошують про розірвання угоди та нові домовленості, то це насправді змушує поставити під сумнів силу Альянсу. Це втрата довіри до НАТО, заявили в Парижі. І невдоволені не лише французи. До угоди мала бути залучена німецька промисловість. Демонстративно обурилися в Брюсселі. Тут кажуть, що тепер навряд чи зможуть надати австралійським фермерам пільговий доступ на ринок яловичини та молочних продуктів ЄС. Найменше в цій історії дісталось британцям, які теж підписанти нової угоди. Поки що Париж лише скасував зустріч міністрів оборони Франції та Великої Британії. Проте відкликати посла не планує. У цьому немає сенсу. Ми знаємо їхню любов хапатися за можливості. Британія в цій ситуації зовсім не перша скрипка, а радше третій зайвий. В Австралії ж визнали, ситуація неприємна, розуміють гнів французів, але власні суверенні інтереси передусім. Тому Камбера й пішла на такий крок. Пропозицію від французів перестали вважати безпечною після хакерських атак на компанію виробника. Не влаштовувало австралійців і зростання ціни контракту майже удвічі. Та й обіцянку провести 90% будівельних робіт на території Австралії виробник не міг виконати навіть наполовину. Ми вже деякий час чітко давали зрозуміти, що до цього йде. Я особисто кілька місяців тому порушував це питання, і ми обговорювали його на рівні міністрів оборони. До угоди була й низка інших питань. Та рішення ґрунтувалося на тому, чи зможуть ці субмарини, які будувалися за величезні кошти австралійських платників податків, впоратися з покладеною на них місією. І наші стратегічні висновки, засновані на оцінках найкращих розвідувальних та оборонних експертів, продемонстрували, що ні. Виправити цю політичну кризу зараз намагаються США. Джо Байден має найближчими днями зателефонувати Еммануелю Макрону. В Парижі наголосили, саме Вашингтон був ініціатором майбутньої розмови. І йтиметься не лише про комерційні, а й стратегічні питання. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Згуртувати ще більше підтримки для України. З такою метою вирушив до Сполучених Штатів президент Володимир Зеленський. Він візьме участь у сесії Генеральної асамблеї ООН. Борт номер один уже вилетів до Нью-Йорка. У глави держави заплановано кілька двосторонніх зустрічей, зокрема з генсеками ООН і НАТО. А в ніч на четвер за київським часом Зеленський виступить з трибуни Генасамблеї. Як повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в ефірі одного з телеканалів, президент консолідує міжнародну підтримку нашої держави для протидії російській агресії, залучення інвестицій та боротьби з пандемією. Угорський міністр закордонних справ може не потрапити до Генасамблеї ООН через імунізацію російським препаратом. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Петер Сіярто щепився спутником ВІ, про що сповістив у соцмережах. Російський препарат не визнає в ООС, так само, як американські чи європейські регулятори. А до участі в сесії Генасамблеї ООН допускають лише щеплених затвердженими вакцинами. Має проблеми і російська делегація. Її представники вимагали скасувати вибірковий доступ до сесії на підставі імунізації. ВОН їм відмовили і організували на місці пункт щеплення. Цілком ймовірно, його відвідувачем стане і угорський міністр. А от прем'єр-міністр Іспанії скасував свій візит на Генасамблею ООН. Педро Санчес екстрено вирушив на Канарські острови, де триває виведення вулкана. Очільник уряду особисто контролює роботу місцевих служб порятунку. Вулкан Кумбре-В'єха прокинувся на острові Ла-Пальма. Напередодні гора викинула стовп густого сірого диму. У повітря полетіли бризки лави і каміння. Потоки розжареної вулканічної маси знищили щонайменше 100 житлових будинків. З довколишніх поселень вивезли 5 тисяч людей.
До вечора вогненна ріка дістанеться моря, що може спровокувати утворення токсичних газів під час її охолодження. Востаннє цей вулкан вивергався 40 років тому. Зараз найголовніше – гарантувати безпеку. Виверження досі триває, будьмо максимально обережними. Не слід наближатися до небезпечної ділянки. Усі, кому потрібна допомога, не зволікайте. Звертайтеся до поліції чи надзвичайних служб. У світі напередодні зафіксували понад 350 тисяч заражень ковідом, майже 6 тисяч людей померли. Серед країн із найбільшим денним приростом – США, Індія та Велика Британія. У Бразилії теж статистика погіршується. За вихідні понад 150 тисяч інфікованих та майже 1000 смертей. А в Мадриді молодь протестувала через карантинні обмеження. 25 тисяч студентів прийшли на нелегальну вечірку. Кілька годин їх розганяла поліція. Уже завтра в парламенті уряд презентує проєкт держбюджету на наступний рік. Нардепи розглянуть документ у першому читанні. А ще планують внести зміни до цьогорічного кошторису. Щоб, зокрема, спрямувати додатково 12 мільярдів гривень на субсидії та майже 4 мільярди на виплату боргів військовослужбовцям. На Погоджувальній раді депутати також вирішили, що цього тижня розглядатимуть і два скандальні законопроєкти про олігархів та податкові зміни. Ймовірно, це відбудеться у четвер. У п'ятницю заслухають прем'єра про тарифи та підготовку до опалювального сезону. А от анонсовані раніше відставки міністрів цього тижня можуть і не відбутися, заявили монобільшості. Існують якісь розмови там про хтось, кому пропонує 50, 70, 100 тисяч за голос за деякі відставки. Я не зовсім розумію, в яких кабінетах це відбувається, хто веде такі перемовини. Але це точно негативно впливає на діяльність і на імідж Верховної Ради України. Я хотів би звернутися до антикорупційних органів, щоб вони все ж таки взяли цю інформацію, опрацювали і, сподіваюсь, спростували ті дані. Зробити доступними ліки, від яких залежить життя пацієнтів з орфанними хворобами. Про це їхні родичі закликають парламентарів. Для цього народні обранці мають внести зміни до закону про публічні закупівлі. Цей законопроєкт розглядатимуть найближчим часом. Якщо його ухвалять, держава зможе закуповувати ліки проти рідкісних хвороб за низькими цінами, а препаратів вистачить на більшу кількість хворих. Дитини хвороба СМА, спінально-м'язова атрофія першого типу. Лікування в Україні є, зареєстровано два препарати, але лікування дуже дороговартісне. І для того, щоб ціна на препарат була нижчою і його могли закупити, потрібно прийняття закону. Цей закон передбачає закупівлю лікарських засобів, які на сьогоднішній день держава не закуповує взагалі. Наші пацієнти потребують лікування пожиттєво. В Євросоюзі в усіх країнах є, працюють договори керованого доступу. Це нормальна практика для закупівлі інноваційних препаратів. На Харківщині цієї ночі горіла школа. О пів на сьому вечора зайнявся дах над спортзалом і поступово вогонь перекинувся на сусідній навчальний корпус. Ніхто не постраждав, бо у вихідний в приміщенні людей не було. Сьогодні в початковій школі уроки відбуваються у звичному режимі, а старшокласників тимчасово перевели на дистанційне навчання. За попередніми даними, причиною займання могло стати коротке замикання. У селі Медведівка на Черкащині вже рік не можуть здати в експлуатацію амбулаторію, в яку держава вклала понад 9 мільйонів гривень. Роботи підрядник ще не завершив, а правоохоронці вже підозрюють, що на будівництві нажилися. І поки триває слідство, жителі Медведівки та навколишніх сіл ходять лікуватися в старе приміщення амбулаторії, де немає ні води, ні вбиралень. Дуже довго, поки... Ось так, щоранку медична сестра Медведівської амбулаторії вносить в електронну карту дані пацієнтів. Ніна Андріївна теж помітно нервує. Каже, через старий комп'ютер кожен прийом перетворюється на справжню муку. Я чекала один раз 30 хвилин. Почекала і пішла. Скупилася в магазині, зайшла обратно, не стало інтернету. І я з ним пішла додому. Та старий в амбулаторії не тільки комп'ютер, а й саме приміщення. Заклад у ньому знаходиться вже понад півстоліття. Умови для прийому пацієнтів спартанські. У деяких кабінетах відсутня вода, немає вбиральні. Та й обладнання на ладан дихає. Приходить хворий і інколи не знаєш, чим допомогти. Розумієш, чим, тільки не маєш чим. Апаратура дуже стара. Її вже давно потрібно списати.
А це вже нове приміщення для амбулаторії, зведене поряд з нуля. Його почали будувати ще 2018-го за замовленням попередніх очільників ОТГ. Тут є все, запевняє нинішній керівник управління охорони здоров'я. Від душової до власної лабораторії із сучасним обладнанням. Та вже рік будівлю не можуть здати в експлуатацію. І від цього потерпають жителі щонайменше 5 навколишніх сіл. На даний момент люди, щоб зробити лабораторне дослідження, їздять в Чигирин. Роблять там, звичайно, не за безплатно лабораторне дослідження крові і сечі. У будівництво цієї амбулаторії вклали понад 9 мільйонів гривень державної субвенції. І це при тому, що підрядник до кінця так і не завершив роботи. Залишилося ще опорядкувати територію та встановити пандус. Крім того, вже рік правоохоронці розслідують по цьому об'єкту провадження щодо розкрадання бюджетних коштів. Весь цей час тривають будівельні експертизи. І робіт ніхто не відновлює. Перевіряється факт перевищення. Не встановлений факт перевищення. Коли буде експертиза і підозра, тоді буде встановлено факт перевищення. На сьогоднішній день перевіряється можливе завищення вартості виконаних робіт. Так само по області зараз перевіряють ще понад 20 новозбудованих сільських амбулаторій. Деякі ОТГ на свій страх і ризик таки прийняли об'єкти в експлуатацію. І ті почали працювати. Та в Медведівській громаді вирішили все ж таки зачекати завершення розслідування. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область. Шестеро людей загинули внаслідок стрілянини в університеті російського міста Перм. Поранених 24. Вогонь відкрив 18-річний Тимур Бекмансуров. Момент, коли хлопець заходить до одного із корпусів вишу, зафільмували студенти. Частина з них зачинилася в аудиторіях із середини, дехто в паніці вистрибував з вікон другого поверху. Правоохоронці поранили нападника під час затримання, він у лікарні. Відкрито кримінальну справу за статтею вбивства. Зазначу, що незадовго до атаки стрілець опублікував допис у соцмережі, заявив, не є членом екстремістських організацій, а його вчинок – не теракт. Мотиви злочину встановлює поліція. Єдина Росія – лідер на виборах до Держдуми. Далі йдуть комуністи. Активність громадян – 67%, такі дані ЦВК після опрацювання майже 100% бюлетенів. Незалежні спостерігачі повідомляють про численні фальсифікації, каруселі та вкидання. Окрім того, федерація долучила до голосування українців на тимчасово окупованих територіях – у Криму та на Донбасі. Жителі Ворло під загрозою штрафів та звільнення вивозили безплатними автобусами та потягами в Ростовську область. Хто не мав російського паспорта, отримував його просто на вході до дільниці. У вітчизняному МЗС висловили рішучий протест щодо протиправного проведення виборів на тимчасово окупованих територіях і закликали міжнародну спільноту не визнавати результатів волевиявлення. Виклик до Бундестагу за 6 днів до виборів. Лідер парламентської кампанії Олаф Шольц скасував передвиборчі мітинги, щоб відповісти на запитання членів фінансового комітету. Чому кандидата в канцлери терміново викликали на килим і як це може вплинути на результати голосування? Тетяна Логунова розкаже. Замість виступу на передвиборчому мітингу – перехресний допит у фінансовому комітеті Бундестагу. За лічені дні до парламентських виборів німецькі депутати викликали Олафа Шольца на килим. Щоб той особисто пояснив, чому представники прокуратури обшукували очолюване ним Міністерство фінансів. І чи причетний хоч якось сам Шольц до співробітників групи фінансової розвідки, які, за даними прокурорів, могли приховувати від правоохоронних органів інформацію про шахрайство. Крайство і відмивання грошей. Добре, що Олаф Шольц прийшов на засідання комітету. З відмиванням коштів у Німеччині ніхто не бореться. І це не поодинокий випадок, а структурна проблема. Соратники Шольца впевнені, кандидат у канцлери до скандалу не причетний. А виклик на комітет – це брудна політична гра конкурентів, які, згідно із соцопитуваннями, програють вибори. Міністр, як і завжди, відповість на всі запитання. Ви знаєте, у мене складається враження, що декому не вистачило телевізійних дебатів кандидатів у канцлери. І ці люди хочуть продовження. Фінальні теледебати кандидатів у канцлери німецькі телеканали транслювали напередодні ввечері. Півтори години Олаф Шольц, Анна-Лена Бербок та Армін Лашет дискутували про збереження клімату, обсяг мінімальної зарплати та податків. І пояснювали виборцям, чому вони повинні обрати саме їхню партію. Я за мінімальну зарплатню 12 євро за годину, за стабільні пенсії та за сучасну промисловість, яка не шкодитиме довкіллю.
Я за згуртованість Європи в ці важкі часи, за сильну економіку і за чіткий курс щодо національної безпеки. Я за справжній прорив у захисті клімату, за внутрішню політику, у центрі якої будуть інтереси дітей та сімей, і за зовнішню політику, пріоритетом якої будуть права людей. За даними соціологів, ці дебати, як і всі попередні, виграв Олаф Шольц. Лідерові соціал-демократів вдалося переконати 42% глядачів. Лашити Бербок істотно відстали від фаворита теледебатів. У них 27,25% відповідно. До виборів 6 днів. Прогнози соціологів незмінні. Найбільше шанси на перемогу у ездеків. За ними йдуть християнські демократи і зелені, а потім решта партій. Утім, цей політичний розклад можуть кардинально змінити виборці, які ще не визначилися. За кого голосувати, поки ще думає кожен четвертий німець. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». За 21 день із Бельгії до України велосипедом. У Тернополі фінішував Ярема Венгринович, бельгієць українського походження. Навіщо 23-річний відчайдух здолав понад 2,5 тисячі кілометрів? І хто допомагав йому в цій мандрівці? Розкаже Христина Гашенко, вона зустрічала велосипедиста у Львові. Бельгієць українського походження Ярема Венгринович 28 серпня стартував з бельгійського Льовена до українського Тернополя, де народився його батько. А все для того, щоб зібрати кошти для дітей, які постраждали через війну на Донбасі. Перед стартом хлопець у соцмережах закликав небайдужих допомогти малечі, переказавши будь-яку суму благодійному фонду. Боляче бачити, що Україна не може розвиватися через війну. І окрім того, що там ще є діти, які змушені були втікати зі своїх домівок, які не можуть ходити до школи. 21 день мандрував велосипедом бельгієць, перетнув Нідерланди, Німеччину, Чехію, Словаччину, Польщу і нарешті дістався України. Остання зупинка перед фінішем у Львові. На Ярему чекають тут, у центрі Львова, на площі Ринок. Незважаючи на холод і дощ, зустріти спортсмена прийшло чимало охочих. Тут рідні та друзі спортсмена. Це я гордість цієї нашої родини, що дитина вихована в такому патріотичному дусі, знає свої коріння і дійсно свою енергію скерував на таку добру справу. Поруч батьки Єреми, Віталій та Орися. Благодійну акцію свого сина підтримували, і якщо батько лише телефоном, то мати автівкою супроводжувала його з Праги до Польщі. Я собі не дозволяла ті темні думки, знаєте, хоча я знаю, може то і то статися, але ми так, все було так зорганізовано, щоб все було захищено максимально. Сам Ярема каже, подолати 2500 кілометрів було нескладно, бо ретельно готувався до подорожі. Понад рік тренувався. Щоправда, дорогою дошкуляли сильні вітри, а ще вантажівки, які часто нехтують безпечною дистанцією. Не було такого нового моменту, що я думав, ой, чому я це зробив? Абсолютно ні. Навпаки, я думав, як я би це ще раз зробив, я би так само зробив, без питань. Успішно фінішував Ярема в Тернополі. За період мандрівки хлопцеві вдалося зібрати до 10 тисяч євро, а також речі майже на 20 тисяч євро. Усе це передадуть новоствореному притулку для матерів із дітьми в Сєвєродонецьку. На півроку жінка може там поселитися, і весь цей час наші фахові соціальні працівники будуть займатися її реабілітацією. Через півроку вона виходить в самостійне життя, ми продовжуємо з нею працювати, а в притулок заселяється нова жінка, і таким чином на такому потоці багато дітей будуть врятовані від долі сироти. На черзі в Яреми інший благодійний проєкт. Сподіваються, йому вдасться привернути увагу небайдужих до ще однієї суспільної проблеми. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів. Альтернативний Октоберфест розпочався в Німеччині. Оскільки масштабний фестиваль пива і ковбасок скасували через пандемію другий рік поспіль, Мюнхен влаштував окремий захід. Долучилися півсотні барів і ресторанів. Хмільні трунки гостям наливатимуть під жваву музику до 3 жовтня. У Лос-Анджелесі оголосили лауреатів 73-ї телевізійної премії «Еммі». Так званого «Тело-Оскара» вручили в 24 категоріях. В 11 з них переміг серіал «Корона», у якому йдеться про життя монаршої родини Великої Британії. За роль королеви Єлизавети ІІ статуетку отримала Олівія Колман.
Джоша О'Коннора відзначили за роль молодого принца Чарльза найкращим комедійним серіалом. Назвали Теда Ласо, а «Ферзевий гамбіт» переміг у категорії «Найкращий міні-серіал». Церемонія вручення Еммі офлайн відбулася вперше за 2 роки. 2020-го захід на тлі пандемії провели віртуально. І це була остання новина у випуску. Свіжу порцію інформації мої колеги підготують для вас на 20-ту. Я вам дякую за увагу, бажаю гарного вечора і до зустрічі завтра.